Після паузи, пов'язаної з пандемією коронавірусу, свою роботу в Україні відновила Академія дзюдо. Черговий практичний курс стартував у Києві. У ньому беруть участь 25 українських фахівців, які після іспитів отримають дипломи міжнародного зразка. Українців навчають представники Міжнародної федерації дзюдо, серед яких олімпійські чемпіони та чемпіони світу. Про перший день семінару – далі в сюжеті. Під оплески президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк отримує подяку від Міжнародної академії дзюдо IGF. Це своєрідна вдячність Національній федерації за участь у програмі навчання, яка триває в різних країнах світу з 2013 року, а в Україні з 2017. Коли ми 3 роки тому проводили першу частину семінару в Україні, це був дуже гарний досвід. Тоді ми з учасниками пройшли рівень 1, і зараз ці фантастичні люди проходять 2-й рівень. Мені дуже шкода, що ситуація з пандемією внесла певні корективи в наш графік. Але я сподіваюся, що українські студенти Академії дзюдо IGF успішно складуть іспити по закінченню курсу. Михайло Кошляк зазначив, в Українській федерації дуже розраховують на даний семінар. За словами президента, тільки таким чином тренери і судді отримують необхідні знання і досвід, які сприятимуть розвитку українського дзюдо. В недавнє часі ще дзюдо могли використовувати захвати ног, мельницы. Сейчас это все поменялось, это изменили, все правила поменялись, модернизировали, сделали дзюдо более ярким, более красочным, чтобы более популярным оно было. Потому что зрителям тоже должно быть интересно. Поэтому такие семинары, они нужны и полезны для того, чтобы мы видели, как развивается дзюдо и чтобы технику применяли в житті. Один із найзірковіших експертів Міжнародної федерації дзюдо – олімпійський чемпіон Марк Худзінга. Каже, на практичному курсі головну увагу приділятиме техніці дзюдо. Україна має історично хороші результати і напрацювання в дзюдо. Ми бачимо, як на всіх рівнях, від кадетів до дорослих спортсменів, ви успішно виступаєте на міжнародних стартах. Ви маєте хорошу конкуренцію і багато людей займаються дзюдо. Тому дуже добре, що після тривалої перерви, пов'язаної з пандемією, ми повернулися з Академією дзюдо саме до України. Перший інструкторський етап семінару пройшов 3 роки тому. Тоді 70 українських фахівців отримали сертифікати бакалаврів. З них 25 кращих потрапили до 2-го етапу. У режимі онлайн вони пройшли теоретичні курси та вдало склали іспити. Наразі, аби отримати дипломи тренерів міжнародного зразка, наші фахівці мають здати і практичний іспит. На це сподівається і віце-президент Федерації дзюдо України Олександр Нагібін. До речі, він також не залишився без нагороди. На семінарі йому вручили 8-й кваліфікаційний дан дзюдо, найвищий в Україні. Потихоньку наші люди починають навчатися іменно міжнародній системі розвитку дзюдо, навчання дзюдо, розуміє те, що каждый тренер не должен работать с детьми так, что, допустим, показывать только то, что он сам помнит, чему его научили. Каждый тренер должен начинать работать с азов и объяснять так, как это объясняют в Японии. Практичний курс Міжнародної академії дзюдо триватиме у Києві до 13 серпня. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».